майже як новенький. Після ремонту танк Т-72 передали досвідченому екіпажу 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Танкісти разом працюють вже близько року, а зараз налаштовують бойову машину під себе. Вона прийшла після капітального ремонту з ремонтного заводу. То ми її зараз приймаємо, обкатуємо, налаштовуємо, робимо її під себе, щоб вона була прям ідеальна, тому що вона має будь-який час пори року і будь-який час доби виїхати на бойову задачу. Механік-водій Василь влаштовує технічний огляд машини щоранку. До приїзду знімальної групи чоловік завершив основну частину численних перевірок танка. У моїй частині було перевірено перед тим, як висіли на танки, ми поїхали. Тобто я вже перевірив масла, води, рідини, щоб було все по нормі. Так, я все одно оглядаю, перевіряю. Тим більше, якщо пару днів я не виїжджаю, я маю більше часу оглянути більш детальну машину. Провірити більш детально масла, патрубки, зони, з'єднання. Щоб я був впевнений, що якщо я виїжджаю на вогневу, що машина буде працювати. Разом з танкістами їдемо перевіряти систему керування вогнем танком, після чого, як все буде в нормі і командир дасть добро, танк буде здійснювати тренувальні постріли. Спробуємо відпрацювати по мішенях бронебійним снарядом. Хлопці пояснюють, що лише після стрільб можна оцінити роботу усіх систем танка. Екіпаж перевірив систему керування танком, все в нормі, і танк готовий здійснювати тренувальні постріли. Перевірили систему, чи вона все нормально включається, ну, чи працює пушка, вертикаль, горизонталь, механізм заряджання, ну, теж як воно досилає, бо бувають різні моменти. Система працює, все нормально. Після завершення тренувань командир пояснює, що екіпаж обкатував цей танк майже місяць, тож машина готова до бойових виходів. Вона за командою вже готова до виконання бойового завдання. Тобто зараз, якщо пройде розпорядження, ми тільки поїхали.